muss noch ein Ecken sein. Ich verdanke dich für den Herz. Как порвусь. Пусть я войду. Що вам скажу, за такий короткий час вони стукали досить таки непогано. Привіт. Справа ти? Бо я б так справа. Привіт. Thank you. Wait, your love. Can you show me? Love, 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 love. Where? Так, ми доб'ємо мені сьогодні. Треба ще подивитися. Але берете і тут всі сходитися. Без сорому. Чим займаєшся? Хотіла дещо подивитись, подивилась. Все. Дякую, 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 дякую. Привіт, привіт. Сусіди з садом. Привіт, я твоя фанатка. Данька, це ти? Чи ні? Хто?
Щось мені схоже, що це Данька, тому що... Мене теж звати Яна. Наступаючим очком. Серйозно, дякую. Виколи, тому що ти маєш все-все. Так, 15 хвилин залишилось, 2 хвилини, і я маю